Працює виборча дільниця і в Литві. Проголосувати українці там можуть у будівлі посольства України у Вільнюсі. І зараз ми маємо змогу наживо поспілкуватися із головою ДВК закордонної виборчої комісії у Литві з паном Миколою Дзядзіним. Він на скайп-зв'язку. Пане Миколо, яка явка зараз на от вашій дільниці? Доброго дня. На даний час порівняно з 2-3 неділі назад з виборами у нас явка збільшена на 6%. Це може сказати, що люди проявляють більшу активність на даний час. А скільки виборців ви очікуєте взагалі от протягом виборів, протягом цього виборчого дня? Важко сказати. Сьогодні Литва святкує Пасху. І я вже по литовському телебаченні литовців привітав з Ушвинтою Великим. І думаю, українці, які проживають тут, все-таки приймуть активну участь, і це буде більше виборців, які проголосували 31 березня. А з яким настроєм українці, які от у Литві мешкають, приходять голосувати на дільницю? Ну, з прекрасним. Поки в нас не було ніяких, якщо 31-го прийшли, десь якісь були непорозуміння, люди не ставали на консульський облік, і у нас збільшилось десь коло 80 чоловік після першого разу, які стали на консульський облік, і це потенціальні ті люди, які прийдуть обов'язково сьогодні проголосують. Ну, черг поки що немає. Ні, ну було, трошки було якраз, але люди оперативно все спрацювали, якось так вийшло, що в нас, я ж перед цим сказав, що 6-7% більше прийшло на даний час проголосувати, але це все-таки активно.